Сьогодні день кримсько-татарського прапора. Небесно-блакитне полотно із золотою тамгою затвердив перший Курултай у 1917 році. Далі більшовики знищили паростки державності кримських татар, а 26-27 червня 1991-го у Сімферополі другий Курултай кримсько-татарського народу затвердив його та тамгу як офіційну національну символіку. Саме з нагоди цієї події 26 червня обране як День кримсько-татарського прапора. Сьогодні блакитний стяг із золотою тамгою є символом боротьби та незламності корінного народу Криму. Походження та символіка кримсько-татарського прапора наповнена міфами і легендами. Зокрема, чому саме блакитний колір та чому золота тамга стали символами корінного народу Криму. Про історію національного кримсько-татарського прапора розкаже Вікторія Бойко. Блакитне безхмарне небо і на ньому золота тамга. Таким сьогодні знають національний прапор кримсько-татарського народу в усьому світі. Але таким він став трохи більше 100 років тому. Попередні століття, навіть за часів розквіту Кримського ханства, до першої анексії Криму Росією, прапори були будь-яких кольорів, та лише як бойові знамена або для окремих дворів. Єдиного державного прапора ханства не було. Единственное, что был некий такой санджак-шериф, который достался крымскому хану, первому крымскому хану от самого Чингисхана. По легенде, этот санджак-шериф развивался над шатром самого Чингисхана. И это был знак власти. Принято было решением Хаджи Герая именно этот санджак-шериф брать исключительно военные походы. Муллы обносили вот этот санджак-шериф вокруг войска, чтобы войско победило в походе. Після жовтневої революції 17-го року перший Курултай кримсько-татарського народу оголосив Кримську Народну Республіку, затвердив Конституцію та національний прапор. Чому саме блакитний, достеменно невідомо. Але серед припущень те, що блакитний у тюркських народів символізує чистоту, надію, волю. Один из деятелей Курултая крымско-татарского народа, известный писатель, историк, эпиграфист Осман Акчокраклы, изучал этот вопрос основательно. И он пришел к выводу, что как раз традиции голубого флага у крымских татар не было. Голубой цвет – это, очевидно, дань тюркской традиции, дань тюркизму. И это тоже понятно, потому что, в сущности, все люди, которые основали, организовали первый Курултай крымско-татарского народа, были детьми, такими духовными детьми Исмаила Гаспринского, который, в свою очередь, был духовним отцом пантюркізму. Так само втаємниченим досі залишається і походження золотої тамги. За легендами, походженнями від монгольських часів та північного Причорномор'я, знак тамги – символ трьох братів. А ще існують припущення про зв'язки з київськими та литовськими князівствами та історичними символами. Сегодня так пришли к мнению, что Тарах Тамга все-таки символизирует весы, знак справедливости, который действительно достаточно был ярко выражен в Крымском ханстве. Блакитне полотно з тамгою недовго майоріло у Криму. Вже на початку 18-го більшовики розігнали Курултай, а за 1,5 місяці із розстрілом Намана Челебіджихана ні про яку незалежність вже не йшлося. І символи незалежності, як прапори, не майоріли навіть в історично-кримсько-татарських місцях. Далі ера кривавого терору, голодоморів, депортації і тисячі смертей, боротьби за право жити на батьківщині. Національний стяг кримських татар здійнявся над Кримом лише у 91-му році під час другого Курултаю. Відтоді до 2014-го, до чергової анексії Криму Росією, блакитний стяг вільно майорів поруч із прапором України. Сьогодні ж влада окупантів не завжди дозволяє піднімати кримсько-татарське блакитне полотно. Учитывая, что этот флаг ассоциируется с деятельностью Меджлиса крымско-татарского народа, который, теперь-то уж точно официально запрещен и является, по версии российских властей, экстремистской организации, конечно, при желании, в общем, могут, скажем так, власти придраться. Но вот я помню, были там где-то в 2015 году, если я не ошибаюсь, там шествие, там автопробег с флагами, и там ребят там таскали по этим органам. Я сам был свидетелем, как 2 гаишника остановили 3 молодых людей с крымско-татарским флагом в разных местах. И составили протокол, как будто они ехали как несогласованная колонна. Вот такое отношение оккупационной власти к символам крымских татар.
Одне із останніх пристікувань окупаційних поліціянтів в Криму 18 травня цього року, у день депортації кримсько-татарського народу. У селищі Ніжньогірському молодого кримського татарина окупаційна влада намагалась відібрати його кримсько-татарський стяг. Бо буцімто сьогодні не день флага, тож і ходити з ним не можна. Организатор мероприятия, который решил, что сегодня не должно быть флагов никаких государственных, потому что сегодня день траура. Поймите, вы не понимаете, что сегодня день траура. Есть день флага, есть день флага российского, крымско-татарского. На эти мероприятия можно мероприятия, какие бы ни были здесь, в Нижегорском районе, если несут флаг другого государства. Причем что другого бы ни- подожди, государства, дай я флаг скажу. не другого государства. Я понимаю, России без разницы. То есть это все нормально. То есть я сегодня решил вытащить свой крымско-татарский флаг. Есть народ крымско-татарский? Приспущены, я со всех органов организации сняты государственные флаги, то вы будете нарушать административное законодательство. На 6-й рік окупації Криму Росією кримсько-татарський національний прапор залишається для всього світу одним із головних символів. Корінний народ Криму буде вільним і на своїй землі. Вікторія Бойко, Асан Емінов, Заман, АТР. До Дня кримсько-татарського прапора на окупованому півострові влаштували флешмоб. Учасники марафону возять національний стяг населеними пунктами півострова. Люди розповідають історії своїх міст та родин. Активісти закликають підняти кримсько-татарський прапор над домівками, підписують полотнища і передають їх сусідам. Так, кримські татари показують окупантам, що вони є господарями цієї землі, і національний прапор має вільно майоріти у тимчасово окупованому Криму. У мене вдома завжди висить прапор. Я дуже пишаюся ним та люблю. У нас є прапор, а це означає є народ, є меджліс та суспільство. Автопробіг до Дня національного прапора у Торонто. Його організувала Асоціація кримських татар Канади. Колона автомобілів з кримсько-татарськими та українськими стягами їздила вулицями міста. День національного прапора кримські татари в Канаді відзначають щороку, але по-різному. Блакитний стяг із золотою тамгою вже побував на Ніагарському водоспаді, здіймався над мерією Торонто та парламентом в Онтаріо. Цього року діаспоряни в рамках акції «Liberate Crimea» приймали й великий кримсько-татарський прапор, який здійснив навколосвітню подорож. Цей захід ми присвячуємо нашим співвітчизникам у Криму. Терпіння та сил вам. Віримо, що вже скоро Крим стане вільним. Ми працюємо для цього і будемо працювати далі.